Олесь Доній до нас долучається, народний депутат 6-7 скликань. Пане Олесю, вечір добрий, раді вітати вас на четвертому. Добрий день. Ну от ми говоримо про заяву Миколи Голомші, про те, що він стверджує, що кастетом наносили кілька ударів опісля того, як відбулося ДТП В'ячеслава Чорноволу. Мабуть, має на те якісь підстави, але от достеменно перевірити, принаймні, поки що нам не видається можливим, бо не коментують ні в ГПУ, ні в МВС поки цю заяву. Як в цілому ви сприймаєте те, що ця дискусія знову на часі? І на вашу думку, чи гіпотетично імовірність є якась, що може справа дійти публічно хоча б до визначення замовників? Це може бути новиною, ця інформація лише для тих, хто раніше не займався справою В'ячеслава Чорновола, не намагався дізнаватися про матеріали слідства і, зрештою, навіть не стежив за мас-медіа. Кажу як людина, яка 4 чи 5, здається, роки тому організовував програму розслідування. От Микола Томенко, який у вас в студії, він знає про програму «Ідейний вибір», бо він був в одній із цих програм. А програма називалася «Хто і чому вбив Максима Чорновола?». Півтори години я запрошував в студію, зокрема, і Миколу Голомшу, і людей, які були причетні або до аналізу ситуації, або до обстеження останків, або були безпосередньо на місці події, як покійний вже Дмитро Пономарчук. Микола Голомша тоді говорив те, що тепер подається як новина. Про 4 ссадини, які можна трактувати як удар ззаду. Про те, що при ексгумації тіла пасажира автомобіля, в якій вдарилася автівка Чорновола, були знайдені тяжкі метали, тобто ознаки, не просто ознаки, а підтвердження фактично отруєння. Про те, що перша експертна доповідь була сфальсифікована, про що визнав експерт, власне. Тобто всі ці факти, які зараз, ну, для багатьох є новиною, він вже озвучував. І там же в ефірі у нас на програмі він сказав, що коли він намагався це дослідити, його було звільнено. Тобто, за версією пана Миколи Голомши, його звільнили саме коли він безпосередньо втрутився в цю справу по загибелі В'ячеслава Чорновола. Але окрім того, ми намагалися дослідити ще політичний підтекст. Тобто про роль спецслужб всередині Народного Руху України. Адже перед тим, і про це справедливо сказав, нагадав Микола Томенко, був так званий розкол Народного Руху на УНП і Народний Рух. Фактично, політична смерть В'ячеслава Чорновола відбувалася раніше руками його соратників. Можна це трактувати як багатоходівку влади, можна як трагічний збіг обставин. Чи може бути зараз відповіді на ці питання? Сумнівно. Щодо діяльності СБУ всередині Народного Руху, я вірю, що колись це буде відомо. Щодо смерті В'ячеслава Чорновола, боюсь, що це, як і смерть, та умовно там смерть Кеннеді, буде у нас постійно під знаком питання, але ті, хто з ним стикалися, знають, що навіть в такому пригніченому стані, якому він тоді був, він все рівно складав небезпеку, уявну небезпеку для будь-якої влади. І те, що якщо навіть не сам Кучма його побоювався, то хтось з його оточення міг його боятися, бо Чорновіл – це був згусток енергії. Це факт. Про слідство, пане Миколо, якщо згадувати, в ході другої каденції Леоніда Кучми, ну, так виходить, що політично могло не бути геть волі для того, аби розслідувати достеменно обставини смерті В'ячеслава Максимовича. Але вже опісля того, як команда Віктора Ющенка прийшла до влади, ну, теоретично можливість була. Чи все було так законопачено слідством і так замуровано, що не було такої можливості з 2005 по 2010 рік? Давайте згадаємо ті часи. На вашу думку, чи була така тоді можливість? І якщо так, то чому цього не зробили? Я думаю, що була можливість і справу Гангадзе довести до
до кінця і справу вбивства Чорновола, бо я теж схиляюся до того, що це було вбивство, довести. Але проблема полягала в тому, що, власне, Віктор Ющенко, точніше його найближче оточення, вони пішли на, умовно кажучи, таке умиротворення із частиною олігархів, із тодішній парламентом, який очолював Литвин. Я, наприклад, тоді відстоював опозицію і теж якби ввійшов в конфлікт з Ющенком. Я був прихильником дочасних виборів парламентських. Я вважав, що після революції, помаранчевої революції, ну, було б абсурдно тримати парламент, який повністю дискредитований. Там, для того, щоб привести відповідність настрої суспільства, треба було ініціювати дочасні вибори. Оточення Ющенка переконало, що Литвин наш друг, побратим, значить, хай він залишається, і ми домовимося, вони будуть приймати будь-які рішення. Я вважав це помилкою. Якщо Литвин союзник стає Ющенка, то тоді виникає питання, що справа Гонгадзе, ну, якби до кінця не розслідується. Це ж абсолютно очевидно, так? Якщо йдеться про інших людей, які відігравали важливу роль і у фінансуванні виборчої кампанії Кучми, і вони стали, власне, олігархами при Кучмі, і інтереси їх могли бути заторкнуті. Тому, очевидно, на гальма спустилася і історія такого розслідування. Ну, і якщо дивитися, ж подивіться, зараз ті люди, які генеральними прокурорами були, і, зокрема, от енну кількість раз Піскун і так далі, значить, ну, що ви вірите, що люди, які були в системі Кучми і прийшли на посади в прокуратурі системи Ющенка, вони здатні були на якісь серйозні розслідування. Хоча треба віддати належне, що в часи Піскуна певний прогрес по справі Гонгадзе мав місце, все-таки. Але коли йдеться про, скажімо, такі справи, пов'язані з людьми, наближеними до Кучми і так далі, я думаю, що в прокуратурі тоді не було, от, можливо, Микола Голомша хотів, значить, якийсь там, так мати, зробити прорив. А не було, я не знаю, таких генеральних прокурорів і, скажімо, таких посадовців, які готові були би нехтуватими оцими домовленостями і справи завершувати до кінця. Тобто це, насправді, був єдиний шанс. Далі вже зрозуміло, що час, обставини, свідчення і так далі, і так далі. Далі вже справи похоронені і вже, ну, сьогодні говорити чи про завершення справи Гонгадзе, днями згадували Георгія і так далі, ну, не приходиться. Це вже, якби, українські політичні новітні історії, справа Чорновола і Гонгадзе буде залишатися на тому моменті, на якому вона сьогодні. Пане Олесе, а так от узагальнюючи і виокремлюючи логічний ланцюжок і єдину рамку у політичних вбивствах в новітній українській історії, згадали ми про В'ячеслава Чорновола, згадали про Георгія Гонгадзе, так певний час видавалося, що український політикум перетнув уже якусь точку неповернення, коли, ну, на таке вже не йдуть. Але от вбивство Павла Шеремета, вбивство Гандзюк, воно нас, так виходить, повертає ще в ті часи? Чи є у вас розуміння, чи український політикум перетнув уже ту межу, де є, ну, де не буде повернення до таких методів? Чи поки про це говорити зарано, допоки, так здається, кожні 2-3-4 роки нам підкидують новий привід говорити про політичні замовні вбивства? Я не даремно пов'язав справу по вбивству чи загибелі В'ячеслава Чорновола з питанням діяльності СБУ в розколі Народного Руху. На цей момент переважна більшість українських політичних партій, громадських організацій або прямо контролюється Службою безпеки України зсередини, або туди встромлені кадри СБУ. І поки ця практика залишатиметься при закритості цієї спецслужби, ми можемо постійно стикатися з ситуаціями розколів, маніпуляцій, а виходить для тих, хто не контрольований службами, притул до ймовірності і вбивств. Тобто питання про надмірну участь спецслужб українських в українському політичному житті. Поки що я не бачив від жодної політичної сили, від жодних президентів розуміння цієї проблеми і бажання зменшити вплив спецслужб в українському політику. Другий аспект проблеми, про те, що сказав пан Микола, про зав'язування будь-яких президентського оточення, будь-яких президентів, будь-якої влади з олігархатом.
Це другий бік проблеми. От пару днів тому я якраз дав коментар, що вважав і вважаю за недоцільну появу президента України нинішнього на форумі ЄС Пінчука. Успішний форум, але він – це приватна ініціатива для відбілювання іміджу Віктора Пінчука на Заході і всередині України з залученням великих коштів в якості гонорару для політиків. Зрозуміло, що це зв'язка Пінчук і Кучма. Мені здається, що, наприклад, президент України після успішної, абсолютно успішної Кримської платформи було б варто розвивати цей державний форум, щорічний перевести його, Кримську платформу, а не брати участь в форумі одного з олігархів. Але якщо ти береш участь в форумі одного з олігархів, значить ти втрапляєш в залежність, і це бачать органи правопорядку, прокуратури, слідчі. І очевидно, що вони не будуть зацікавлені розслідувати ті справи, які можуть кинути тінь на те олігархічне угруповання, куди з'являється президент України. Це очевидні речі. Пане Олесю, дякуємо вам за включення, дякуємо за коментарі. Олесь Доній, народний депутат 6-го, 7-го скликання, вмикався до нас наживо. Ну і, пане Миколо, до наступної теми.